Дивіться сьогодні у програмі «Ревізор в Полтаві». У мене є драбина. Для чого? Не ходіть по інших каналах, я вам все поясню, трохи згодом. А можна замовлення прийняти? Ні, ми не працюємо. А так що до вас завтра прийду? Завтра ми не працюємо. А післязавтра? Післязавтра. Ви не будете обслуговувати? Ні. Хоба, людина догори ногами і вперед ногами. А ще якщо до тебе гості прийдуть? То подумаєш, у нас Сашка, вибачте, почив в возі. А ви завжди так, ви не посміхаєтесь? Що, посміхаюсь? Дівчатка, так же не можна зі швабрами. А чому? Ні, ні, ні. Обережно? Ні. Я дуже хотіла перевірити. І перевірила. І не пропустіть «Ревізор у Лондоні». Я провела вас в готель, який неодноразово перемагав у рейтингах. Як найдивніший готель. І це рукомийник. Ну, причепи кобилі хвіст. Мені здається, що апартаменти Чахлика Немирущого були в такому стилі. І в нього обов'язково мало бути таке дзеркало, яке висіло на ланцюгах. І вам, дорогі, добрий день, ревізор у Полтаві. Я тут із дипломатичним візитом. Минулого разу Полтава налякала. Так хочеться змінити враження. Ходімо зі мною на ревізію. Є заклади, про які не пишуть в інтернеті. Цей заклад належить місту, місто Полтава. Офісний центр, куди спускається попоїсти. Місцеві. Ходімо на ревізію в кафе-бар. Назви немає, просто кафе-бар. Ходіть. Завжди свіжа випічка, комплексні обіди, відділ кулінарії, гарячі та холодні напої. Готуємо на замовлення. Все, чого душа бажає. Все в кафе-барі. Ой, зараз запах мене буде вести. Ревізор іде на запах. Пиріжки, капуста, цибулька. Одразу при вході. А мила немає. Руки помив, обтрусив або посушив. Мила самого немає. У мене є золото. Можливо, воно буде місцевим. Ой, вже нікого немає. А де всі? Тільки запах залишився. Ніхто мене не зустрічає. Добрий день, програма «Ревізор». А як ви поживаєте тут? Ми гарно поживаємо, ну сюди не можна. Можна, я ж з програми «Ревізор». Дівчатка, давайте знайомитись. Та куди там знайомитись? Тут тривогу оголосили. А хтось зі мною буде розмовляти? Ви всі пішли? А куди ви всі? Ну ти дивись. Я ж не вмію впоратись з такою великою кухнею. Що тут готують? Ось вариться курочка. Гриби. Дівчата ходили по гриби. Все по-домашньому. Пішла, кухар залишила, цибульку смажила. Це ще таке. А, тут розморожуються гриби. Я ніби до Баби Яги потрапила в гості. Скрізь гриби. Це витяжка. О, яка вона брудна. Вона не працює, тому що сморід такий. Тхне невивітреними продуктами. Холодильник. На холодильнику рецептура салатів. Салат з ананасами, салат «Солнышко» і інгредієнти до цих салатів. Ось з любов'ю в мисочці петрушка та укріп, огірочки. Бурячок. Хтось не доїв. Холодильник такий дуже домашній. А ось зараз. А це що таке? Може, переплутали холодильник зі смітником? А, це саморобна витискачка майонезу. Творчі дівчата. Раціоналізатори. Зробив салатик, намалював. Ковбаски. А ось ковбаса. Вже тут до 25.02. Ну, 25.02 мій день народження. Сьогодні вже 15 березня, тому ось цю м'ясну страву я викидаю смітник. Ще один холодильник. Молочна продукція. Сир, молоко. Холодильник тече. І брудний. Мало втримує холод цей холодильник старенький. Він ледве тримається. О!
на таці розляглися рибини, як жіночки на пляжі. Все тут забита просто морозильна камера, всім підряд. Іголці впасти ніде. І там тісно. Рибі тісно. Ще одна зала, де грюкають кастрюльки, панічки. Тут темно. Велика миска, в якій мішається тісто. Ось борошно. А тут що? Піч, в якій це тісто печуть. Смаженим, пареним. Чути. Брудні брайтурки. Я не бачу, аби це мили. Воно тут просто вилежується і чекає, аби на ньому смажили. Ножем заслонена пічка. Ой, падає. Ой, тут дуже брудно. В кафе-барі ось такі духовці випікають страви. Дивіться, як чорно, як у шахті. Закриваю, як було. Опа. Ходімо далі. Розкажіть, будь ласка, про цей заклад. Всі втекли, а я... Це кафе-бар. Це офісний центр зверху? Я, дівочки, недавно роблю, так що я... Але хто ваші відвідувачі? Це офіси проходять, так? Так, так. У вас бізнес-ланчі, напевно, в обід найбільше людей? Так. А ви тут прибираєте чи готуєте? Посуду. Ага, це ваш офіс? Так. Ви собі завалили мене, я не встигла сьогодні ще нічого такого зробити. Багато роботи. Вже було багато відвідувачів. Вже всі наїлися і пішли працювати. Дякую. Отже, тут баняки, якими ви... Ой, така слизька підлога. Так, можна впасти. А що підлогу ще не встигли помити? Ще не витягла, не встигла витягти. А оці шматочки хліба. То потім пацючка... Кому це? Свиням? Так, так. На село? Так. Бо я знаю, коли в таборі почувала, то одна жіночка вона збирала постійно хлібчик, а потім передавала свиням до села. Ну, виносить. Так. Свинки будуть задоволені. А це ваша кімната. Ви тут раз відкрили? Так, раз відкрили і закрили. Ага. Це ваше вікно у світ? Так, мій офіс. Світ Європу. Світ Європу. Дякую. Як звати вас? Тетяна. Дякую, Танечка. А ревізор все більше нагадує сталкера у зоні. Ні офіціантів, ні відвідувачів. А де всі? Так колектив вже евакуювався. Туалет глянемо. Ви всі в туалеті? Лесень, що ж ви там сидите? А ось і їхнє бомбосховище. Ви виходьте! Дівчатка в туалеті сховались. А от смішні. От ви, я ще такого не бачив. Та то я! Це ж новий канал, ревізор. Дівчата, виходьте! А раптом бомба! Ходіть, сама собі зроблю замовлення. Сама себе обслужу та гроші лишу. У ці двері! Сцена для публічних виступів і простір. Столики типової класичної їдальні. От якби не їдкий запах, який просто роз'їдає шкіру. Пахне котлетами з цибулею, розщавленим оселедцем і несвіжими мужчинами. Поки нікого немає, заходжу за барну стійку. Це дуже безвідповідально, насправді, залишити заклад на призволяще. Пиріжки подавали. Це ложка, якою насипають цукор. Водичка. Наливають воду, роблять каву. А це вода для кави. Ох. Ця вода не свіжа. Але я барменше не найнялася, аби це чистити. А ця горнятка, які подають каву. Стародавні, красиві, ретро-горнятка. Заплямані. Бачите, які масні плями? Прейскурант. Бутерброд з ковбасою 4,50. Кава, розчина 2,85. Чай холодний 9 гривень. Вода 6 гривень. А де меню з їжею? Може тут? Так цікаво, пляшка від Хеннесі, а в ній? Ми всі знаємо, якого кольору Хеннесі. Це не Хеннесі. Цей коньяк іншого кольору. Тут горілочка. Отак і горілочка благородною стала. Здається, тривогу скасовано. Дівчата, нарешті! А я думаю, коли вже ви прийдете? А може замовлення прийняти? Ні, ми не працюємо, не працюємо. Як ви не працюєте? Ви сьогодні дали, це скорочений день? Ви не будете обслуговувати мене? Ні. А меню можете хоч показати, якщо до вас завтра прийду? Завтра ми не працюємо. А післязавтра? І післязавтра не працюємо.
А після-післязавтра? А після-післязавтра, як ви до нас підійдете, ми вам покажемо меню. А я б хотіла зараз подивитися, придивитися щось. Я ж маю право подивитися на меню. Маєте, ну на даний час його немає. Я сама пошукаю. Я вже звикла тут все робити сама. А ось і меню. О, бачите? 15 березня. Це сьогоднішній день. Вінегрет 6 гривень, соління 3 гривні, розсольник 6 гривень, кефір 3 гривні, каша гречана 6 гривень. А ось і залишки від обіду. Бурячки, салатики, компотики. Це все, що не доїли, вони тут чекають. Чисті ложечки. Ну що, поговоримо? Ревізія відбулася, і в мене є враження. Екстер'єр. Заклад знаходиться на вулиці Жовтневі, це центр Полтави. Немає вивіски, лише кафе-бар. Кафе без назви. Це офісний центр, тому відвідувачі спускаються на бізнес-ланчі. Велике місце для парковки. Інтер'єр – типова їдальня заводу. Ціни. За салат «Віноград» заплатіть 6 гривень, а якщо це відбивна, то 8 гривень. Обслуговування. А знаєте, я його не застала. Як тільки побачили мене і знімальну групу, дівчата почали масово втікати. Закрилися в туалеті. Мене не обслужили. Мені не подали меню, мені не накрили стіл. І мені мало всміхалися. Чистота. Окремо варто виділити їдючий запах. Він як колишній негідник, який наробив тобі зла, і ти його ніколи не забудеш. Тут смердить. На вході є рукомийник, але мила немає. Туалет я не змогла показати, бо там боронилися місцеві працівники. На кухні брудне ганчір'я та підлога. Також я знайшла протерміновані продукти. Витяжки, вони вусаті від потьоків. А місця, де печуться хлібини, чорні, наче шахтарі після роботи. Особливість. Кафе-бар – особливе місце, адже він без назви. Легше за таких умов залишатися анонімом. Адже якщо ти ніхто, то й чогось від тебе сподіватися годі. Враховуючи все побачене, рекомендувати вам заклад «Кафе-бар» у Полтаві «Ревізор» не може. Дякую за увагу. Дивіться далі. Що довело до сказу працівників полтавського фастфуду? Ця рука трясеться. Я дивлюсь на руки. Ви ж мужчина! Вимірювання готельного номеру Сашенькою. Хоба, людина догори ногами і вперед ногами. А ще якщо до тебе гості прийдуть, то подумаєш, у нас Сашка, вибачте, почив в возі. Дочекайтеся! Ревізор у найдивнішому готелі Лондона. Ви побачите, ось такий бюст. Годинник, який давно-давно зупинився, можливо, 2 століття тому. В Україні є 26 бургер-клабів, але я вас привела у Предок, в Полтаві. Минулого разу у Ужгороді не склалося з ревізією, пригадуєте? А чого вони закрили? Тоня Павленко щось відкрили. Тому що в них там погана кухня. У мене там знайомий повар працює, він казав, що там таке фуфло готують, що там взагалі ліпше не їсти. Дуже дивна ситуація, тому що ось люди в вікнах махають руками, аби їх випустити. Ха! То був Ужгород, а це Полтава. Ходімо на ревізію. Ходіть. Добрий день. Добре. Програма «Ревізор», як ваш настрій? Добре. Це наше золото. Ви любите золото? Любимо. У вас є щось золоте на собі? Ну, не можна нам носити. Але можна ваші цінці носити, якщо ви прийдете нашу ревізію. Можна зробити замовлення? Я дивлюся одразу на ціни. Роли біф-лаваш 30 гривень. Баварські сосиски за 5 штук 14,50. Бургер, піца є. В середньому скільки піца коштує? Бо тут десь 30 гривень. 30 гривень, так наїмся я і мої друзі, так? Так. І ось салати грецькі, капрезе 18,50 і 17,50 за цезар. Можете мені зробити ваш бургер? Royal Burger Club. Royal – це саме великий. Давайте мені найбільший. Добре. Такий, щоб був багатоповерховий. Royal. Royal. Чай у вас є? Є чорний, зелений, фруктовий, трав'яний. Трав'яний. 30 гривень, будь ласка. Ваша здача, будь ласка. Дякую вам. Поки чекаю на своє замовлення, вибираю столик. Сяду тут. Отже, Burger Club у Полтаві знаходиться у торговому центрі, тому поки сидиш, бачиш
все, що можна побачити. І книжкові магазини, і магазини з технікою, і людей. Ти собі робиш шопінг, робиш, сів, перепочив, поїв. Скільки на столиків у Бургер Клабі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Бачу, люди закохані сидять, святкувати особливі події. Троянди, чай. Ось і рукомийник. Мило видають не у баночку, а у пластянці. Але це не гігієнічно. Вода. І рукомийник-фонтан. Він ніби виріс з землі в якомусь дивному лісі. Ой! Немає рушничків, руки можна сушити. Якщо не досушили укладку вдома, можна підсушити й голову. Рукомийник рукомийником. Мене більше цікавлять двері, що за моєю спиною. Це кухня. Дівчатка, я до вас. Здравствуйте. Добрий день. О, це робиш мій бургер. Добрий день. Як вас звати? А вас на ручці рецепт бургера? Ні? Зачекайте, а хто ця дівчина, що підслуховує? Чи наглядає? Поживу, а можна про це? Поживу, увіжу, переживу, знаю, виживу, учту. Виживу, учту. Це зараз про наші з вами стосунки. Виживу, учту. Ой, впав, але це мій бургер, так? А можна подивитися, якими рученятками ви його робите? У вас чисті ручки? Так. Чисті ручки. Ой, вибачте, будь ласка. Я адміністратор цього закладу. Як вас звати? Мене звуть Маянна. Яночка, зараз ми з вами поговоримо. Я дивлюся, як пакують мій гамбургер. Тобто ви в мій гамбургер поклали ось ці котлетки, зразу соуси, зразу курочка, одразу нарізані огірочки, тобто все вкупі. А у вас рука трясеться, я дивлюсь на руки. Ви ж мужчина, ох! Три хвилини з ревізором і чоловічій витримці – кінець. Ви звідси витягували хліб. Тобто сюди кладеться булка? А може я спробую? У мене поки що рукавички чисті, як воно робиться. Люди ж, ми ж останнім часом мода на бургери шалена. Швидке життя, швидка і їжа. І воно впало. Ой, воно сповзає, воно повзе. Зараз буде падати. Карамелізується. Карамелізується, щоб вона була тепла. Ой, дивіться, опа. Я не знала, що булочки для бургерів карамелізуються, робляться хрумкими. В цьому холодильнику у Бургер Клабі зберігається сир. Далі у нас є ковбаски, салати, мікс салатів. Дуже багато грибів. 10 березня купили гриби. Дійсно, до 27 числа. Це грибам ще жити і жити. Помідори. 14-го. Сьогодні тільки купили. А це морозильна камера. В морозилці зберігається ковбаса. А є ваш шматок свіжого м'яса? Ну, свіже воно заморожене, це котлети у нас. Свіжого м'яса у нас немає, як такового. А котлети, що ви робите котлети? Це полуфабрикати, ми закупуємо вже на заводі. Ось в такому вигляді приходять нам котлети наші. А ви співпрацюєте з м'ясокомбінатом, який щоразу вам додає до цієї морозильної камери ось ці бургери? Так. Так само картопля, все це підзаморожене. Та тут тотальна замороженість. А це смажать котлети, ось ці. Ось це м'ясо. Заморожене, ви запікаєте. Воно не повинно розморожуватися. Не повинно розморожуватися. За технологією просто заморожене. Да. Добре. А витяжки? Витяжки це все моє. Тут чисто. Ще подивлюсь на олію, де смажиться все. Вона така мутна. Як часто ви змінюєте олію? Кожні два дні. Вважаєте, цього достатньо? Масло проходить фільтрацію, ми його чистимо. Вчора утром змінювали, завтра утром дівчата його будуть міняти. Ну-ну. Ого, скільки тут відвідувачів. Так почекайте, не було ж нікого. Ви прийшли всі їсти? На мене? Так. Та робіть замовлення поки що. Принесли мені мій трав'яний чай. Дійсно пахне травами. Пахне ніби мавка. От мені здається, що в мавки були такі парфуми. Смачно. А тепер дивимося на упакування Royal Burger. Жовтенька коробочка. І тут мені спакували бургер та серветки. Серветок дали багато. Від душі. Я взагалі не вмію їсти бургери, але я його буду їсти, тому що я бачила кухню, вона чиста. Котлета смачна, такі були у шкільній їдальні. Смачний бургер, але для тих, хто не боїться поправитися. Поговоримо?
Щойно відбулася ревізія у закладі Burger Club. Екстер'єр. Burger Club знаходиться на вулиці Зінківській. Це такий спальний район недалеко від центру. І знаходиться заклад у супермаркеті, у шопінг-центрі. Інтер'єр аскетичний, невибагливий. Замість картин у вас є монітори, що демонструють новинки із меню. Чистота. У Burger Club чисто, немає ні сторонніх запахів, нічого. Туалету власного не маєте. Якщо виникла така потреба, треба шукати на кожному поверсі туалет шопінг-центру. Але є рукомийник, до речі, мило треба поміняти. Люди не можуть доторкатися до цієї колбочки постійно, це антисанітарія. Ну, такого бути не може. На кухні чисто. Андрій – професіонал, він мені майстрував триповерховий гамбургер, але в нього трусилися ручки, отак от. Ну, видно, що він переживає. З обслуговування я побачила морожені котлети, але так вимагає рецептура. Я дуже тривожилася, що у вас немає свіжого м'яса. Я борюся із командою за те, щоб люди, навіть у фастфудах, мали можливість з'їсти свіже. У мене є деякі запитання до кухні. Андрій, чи пробачте? Я хотіла вас питати, у вас ж тут є страви, які в собі містять курку? Да, бурун, лаваш, піца з курицею. Цезар? Цезар теж з курицею. Скажіть, курка, яку ви застосовуєте, вона заморожена? Ні, беремо філе, маринуємо його і одразу далі. Тобто у вас є свіже філе? Да. Ви можете мені зараз на тарілці принести свіже філе? Зараз. Просто показати. Дякую вам. Чому питаю? Тому що навіть у фастфуді я вимагаю, аби людям подавали свіже м'ясо. Так, котлета бургера – це окрема рецептура, вона може бути замороженою, але курка має бути свіжою, тому зараз… Кожен день її купляю. Кожен день. Отже, куряче філе, свіже пахне, воно не заморожене. Думаю, господині, які дивляться зараз програму «Ревізор», теж можу чітко сказати, що це курка свіжа, не розморожена. Андрій, дякую, мені було важливо це побачити. Ціни. За триповерховий сендвіч я заплатила 30 гривень. У цю ціну входить чай на травах. Burger Club – особливе місце, і мене це страшенно обурило. Ви знаєте що? У вас олія змінюється раз на два дні. Це жах. Олія має змінюватися кожні 4 години. Дивно, що ви цього не знаєте. Ми його вильємо і змінюємо. Пішли зараз це робити. Вдягаємось. Зробіть це зараз при нас. Гаряче? Дуже гаряче. Андрій, дай, будь ласка, 10 літрів масла. Так, я можна послити. Бересно, бересно, бересно. Бережно, бережно. Бережно не печіться. Давайте несемо це геть. Ми злили олію. Це дуже важливо. Ось відро залишили. Ідемте, Мар'яна. Не хвилюйтеся, друзі, тепер у Burger Club буде тільки чиста олія. Сідайте, Мар'яна. Ви тільки що зробили перший крок у тому, аби заклад став досконалим. Мені потрібно, щоб ви написали розписку. Я, Мар'яна, обіцяю надалі застосовувати лише свіжу олію. Обіцяю змінювати її кожні 4 години. У закладі Burger Club за адресою така-то, місто Полтава. Отже, Мар'яна обіцяє виконувати наше побажання, а я в свою чергу заявляю, що ревізор рекомендує заклад Burger Club у Полтаві. Я обіцяю! Це ваше золото. Мар'яна! Ви прекрасні, боже, він дуже хотілося. Ура! Дивіться далі. Зухвалий експеримент ревізора. Чи виживе український Сашенька у полтавському готелі? Замерзне, Сашко. Нічого, в нас є ковдра. Її я підбираю з-під землі. Саш, вона трошки брудна, ми тебе потім відмиємо. Що ховають від ревізора на полтавській кухні? Я звиняюся, але йде трудовий процес. Чітко, у вас такі строгі, шеф. Дочекайтеся. І сміх, і гріх у Лондоні. Так і пасує написати. Тут була Оля. Круасан, як мешта після невдалого ремонту. Тільки ви зараз впадете зі здивування.
Такого дива ви ще не бачили. Це турист, місто Полтава. Ходімо, подивимось. Двері, як в серванті. Добрий вечір. Програма «Ревізор». Кать, можете ціни розказати закладу? Скільки що коштує? Одномісний номер 202 гривні, двохмісний 344 і потім уже йдуть найдорожчі покращення. Найдорожчий 600 гривень. Я не буду просити вас мене заселити, тому що перед цим наша таємна покупець вже заселилася, Оленочка. Тоді, з вашого дозволу, я піду до неї в номер, а потім поспілкуємося. Добре, вас проведуть. Добре. О, пан охоронець ще й портьє, і швейцар. Ой, ліфт з килимком, заходьте. Який килимок у ліфті. Саша? Ой, нам тісно. Ліфт типового будинку в спальному районі. Ого, як гучно відчиняються двері. Ходьте, хлопчики. Мій номер 807. Це одномісний номер за 202 гривні. Ой, цікаво. 807, 808. Лабіринт. Тримали, і він сходив в туалет. Ой! Як же тут мало місця? Пальто. От приїхала я. Ой, від собі, з валізою. Куди мені валізу покласти? Ну, десь тут, посеред хати. Далі мені захочеться залишити своє пальто. О, ці двері можуть слугувати одразу дверима для ванної кімнати. Вони повністю закривають. А в шафі є два рішаки. Зелений і білий. Близнюки, напевно. Отут місце для взуття. Це класика. Знизу зберігається взуття відвідувача. У туристі запросто сюди закинули додаткову ковдру. Пальто висить. А куди мені скласти мою книгу, ноутбук, шкарпетки? Куди? Може сюди? А, ось є. Шафка. До речі, не такий і брудний турист. Штори. Ну, вони зовсім не закривають вікно. Вони такі прозорі і синтетичні. А це парта. На ній добре робити уроки. Але ж ми давно не в школі. Бруднющі шпалери, витерті, як заношені джинси у мужчини. Ох, як патріотичні рушнички. Синій та жовтий. Ще протертий рушник. Але чистий. Для вашого тіла. Малесеньке ліжечко. Та дрібноти. Може, воно дитяче? Хтось грамотно, на їхню думку, підбирав синеньке, підсиненьке і підсиненьке. Постіль у квіти. На матрасника немає. Але є плями. Ось вони. А як без них? Який турист без такої плями? Є килимок, коричневий, страшний, але теж дуже пасує під линоліум. А ще тут ліжка. Бруд. Холодильник, Дніпр. Ну, а як з тобою холодильник спати? Ти такий шумний, тут ці кімнатки невеличкої скільки. На підносі, на якому українські газдині роблять салат шуба, урочисто височіє склянка. Така брудна. Ви бачите, скільки плям? Від пальців, а ось і відбитки чужих вуз, і губи, о, і потьоки води. Пішли подивимося в ванну, ходіть. Ох, ой. Як можна ходити зранку в такий душ? Це все заржавіло. Дивіться, скільки ржавого. Ось тут. А зрештою, душ для туриста – то розкіш. Тепла вода хоч є? Потік дуже маленький. Не одразу вимиєшся. Але завуальовують всі недоліки дельфінами. Хвилинка позитиву. Хочу, щоб ви подивилися на щось приємне, перш ніж ми продовжимо нашу ревізію. Мило та шампунь. А де гель для душу?
Тремтить рукомийник. Маленький туалет, в якому дуже підозріло змивається вода. Дуже маленький потік. Сірий туалетний папір. Але пилу немає, не брудно. Просто заржавіло. Вранці ви зможете одягнутися і подивитися на себе в дзеркало. Нехай не повний зріст. А якщо ви Сашенька, то ви побачите тільки свій живіт. А ну, Саша, ходи сюди. Що ти бачиш на відстані очей? Ти бачиш, твоя голова тут. Для того, щоб подивитися, чи в тебе гарний макіяж, треба буде присісти. На щастя Сашеньки, макіяж йому не потрібен. Меблі не функціональні. Вони ніби є, бо так вимагає стандарт, але не без толку. Оце ліжко. Сашенька, лягай. Де твоя ковдрочка? А ковдра де? Бідний Сашка. А ще якщо до тебе гості прийдуть, то подумаєш, у нас Сашка, вибачте, почив в бозі. Таку відкриваєш? Хоба, людина, догори ногами і вперед ногами. Це так якось страшно, Саша. Так ручки тільки не... Це дуже... Тобі там дує в голову. Але можна включити кондиціонер. Теоретично тільки. Ну ти його не включив. Але він не має виходу. Він просто є. Розумієш? От він є, цей кондиціонер. Сашка, Сашка, що ж ти такий великий в нас виріс? Хрестішки прилюбив. Так. Замерзне, Сашка. От чесно, замерзне. Нічого, в нас є ковдра. Її я підбираю з-під землі. Ось вона там, де взуття. Саш, вона трошки брудна. Ми тебе потім відмиємо. Ой, як це все безглуздо. Ну куди таке, Саш? Сашенька ще бавиться, а ревізор готовий до висновків. Дякую за те, що стали зі мною свідками ревізії готелю «Турист» у місті Полтава. Екстер'єр. «Турист» має 9 поверхів, знаходиться на вулиці Миру і з вікон видно річку Ворсклу. Ціни. Одномісний номер у «Туристі» коштує 202 гривні. Обслуговування. У «Туристі» привітно зустріли на рецепції. Охоронець люб'язно погодився провести на 8 поверх. Інтер'єр. В номері не надто затишно. Все тісно пошарпано, ніби зношений спортивний костюм самого туриста. Меблі нефункціональні і ті, які не придатні для комфортного життя. Чистота. Бруднющі шпалери. Плями. Бруд. Заіржавілість у ванній кімнаті. Враховуючи все, рекомендувати турист у Полтаві ревізору не може. Вже після ревізії Ольга Фреймут дізналася, що в готелі «Турист» відбувається реконструкція. Його планують перетворити на хостел, готель економ-класу для молоді. Тож ревізор сподівається, що скоро в Україні на один занедбаний готель стане менше і на один європейського рівня дешевий хостел – більше. Дивіться далі. Провокаційна ревізія. Чи клюне полтавський ресторан? Я дуже хотіла перевірити. І перевірила. Такого ви не побачите в кіно. Полтавський привокзальний кафетерій. От коли дивишся серіал, і герой серіалу відкриває кухню, то в холодильнику приблизно ось така атмосфера. Ау, ось звідки запах. Дочекайтеся. Ревізор у найдивнішому готелі Лондона. Ви побачите ось такий бюст. Годинник, який давно-давно зупинився, можливо, 2 століття тому. Бачите надпис «Shade»? З англійською це «затінок», «тінь». Ненавиджу бути в тіні. Хоча, можливо, ця «Shade» стане винятком. Ось золото, ходімо на ревізію. Я ще такого меню не бачила. Але хтось був незгідний, шкрябав це меню. Хотів видерти. Основні страви стерли, аби очі не муляло. 99 видів вин зі цілого світу. Ходімо. Коли йдете в «Shade», аби вас не змило балконом, тримайтеся лівіше, тому що падає балкон. З 11 до 11. Добрий день. Давайте знайомимося. Я Оля Фреймут, програма «Ревізор». Як звати вас? Мене звати Зоя. Зоя, ви, напевно, головна, тому що у вас костюм Мері Поппінс такий дуже красивий, дуже люблю комірчики. А ви? Ірина. Дуже приємно, Ірочка. Ви хто? Гардеробщиця. Залишаю вам своє пальто. Добрий вечір. Станіслав. А у вас тут всі такі от чорно-білі, стильні.
Можна я покажу Станіслава? Можна? Станіслав такий блідолиці, аристократичний, дуже красивий. Чорні брови дуже пасують до чорної кроватки. От реально, все в одній стилістиці. Ви ніби у вас кастинг, так відбувався? Тонесенька кроватка, така в британському стилі часів Бітлз. Біла сорочка, комірець чистий? Чистий комірець. Підтяжки. От, клас. Станіслав, ну ви дуже стильний. Давайте подивимося на інтер'єр. Багато чорного, світлого. Все на контрасті. Підлога схожа на стільницю. На таку підлогу не соромно накрити вечерю. Відлуння з потойбіччям. Надгробочок схожий, але яка гарна квіточка росте. Олія та бальзамічний оцет. Зубочистки є, але вони так надійно сховані, що ніхто навіть не буде підозрювати, що ви, боронь Боже, можете в зубах колупатися. Ось вони тут є, але листочком прикриті, під соромом подалі. Сіль і перець. І серветочки. А що там за дивна конструкція? Це люстра? Яка вона симпатична. Схожа на їжака без укладки. Пробки. На заклад спеціалізується на винах. І всі ці корки, вони належали колись пляшкам. Лондон завів моду на лаконічні паперові меню. Саме звідти все почалося. Ось такий листочок, який друкують, передруковують, меню часто змінюється. У Шейді ця мода присутня. Холодні закуски, розбів Шейд 80 гривень, гребінці 120 гривень, а печінка фуагра з яблучками та вишневим соусом 95 гривень. Супчик 35 гривень, суп із брокколі. Окремо за гарніри. Гарніри, овочі-гриль 40 гривень, ну і рис у Шейді 20 гривень. Зробіть мені, будь ласка, якийсь смачний чай. Фруктова ромашка є. Давайте мені фруктову ромашку. Добре. І найсимпатичніший салат із мені. Теплий м'ясний з мраморною говядиною, звичайно. А на кого він схожий? Ну, от він... На салат дуже гарний, такий різнокольоровий. Барвистий, барвистий. Давайте. Поки що все, я йду подивлюсь, де у вас моїть руки. Давайте вас проведу. Ось така от шафа. Раз. В туалеті є смітник, але ти його одразу не побачиш. Він тобі не муляє око, він просто є у вигляді дірки. Мило, вода, автомат. Геометрія скрізь, тут немає нічого круглого, овального, все квадратне, прямокутне, все має свій кут. Раз, воно падає по. Навчуся. І ось такий унітаз, дуже-дуже гоноровий. Він прямокутний, тут чисто. Оленочка, перш ніж їсти, я хочу подивитися вашу кухню. Добре. Можемо? Кухня у вас відкрита, але запаху немає. Добрий вечір. Програма «Ревізор». Як ви виживаєте? Добре. А хто у вас головний? Андрій Євгенович. Валерій Євгенович, дуже приємно. Я звиняюся, але йде трудовий процес, минулось. Полтавські чоловіки такі суворі. У вас кухня англійська, європейська, італійська? Європейська. Європа. Ви працюєте, я тут поруч побуду, поспостерігаємо за вами. Валерій Євгенович зайнятий мужчина. Тобто у вас такий строгий шеф, так? Так. Це пармезан ріжете на салати? Так. І овочі. І дівчатка не дуже говірка. Валерій Євгенович, а ви завжди так, ви не посміхаєтесь? Що посміхаюсь, дуже рад вас бачити на кухні. Я швидко покажу людям холодильник, з вашого дозволу. Так, холодильник у Шейді має ось такий вигляд. Тут зберігається масло, налисники і свіже м'ясо. Є всі документи. М'ясо не подається, замовиська. То в Шейді подають свіже м'ясо. На ньому маркування. 15. Сьогоднішня дата. 15 число. А це вчорашнє число, 14. Да. Скільки часу? Більше двох днів м'ясо не храниться. У вас дуже чисто. Чи це за рахунок того, що у вас новий ресторан? Ні. Так чисто, дівчата, у вас? А скільки часу ви працюєте вже? Може, не встигли замурзатися? Скільки часу? Ні, лично я, як 4 місяці працюю, чи там більше. А можна на витяжку зазирнути? Акуратні, акуратні, наливання. Ага. Просто переживаю за... За мене переживаєте? Да. Так приємно, що ви за мене переживаєте. Чиста витяжка. Ну, а мені треба показати, що чисто. А звідки ви такі взялися? Ви вчились в Італії, чи ви просто в Україні такі самородок? Ні, я просто роботу за границею. А де ви працювали? В Португалії. В Португалії? Я ще сюди повністю. Тут молочні трави. Ось, звичайне молоко.
Шада 20 грам, а на акліла 20 грам. Ви дивіться, щоб все одно дивилися. Ми так дивитися так... Ні. Так, ще до дівчаток, там, до тих гордих дівчаток. Вибачте, я просто хочу показати... Пожалуйста. Можна? Який посуд у шеті? Я бачу. Бачу, тарілки пуцуєте. Порцеляна професійна, Чарчил. Це дуже хороший бренд посуду. Ціла упаковки всяких знищень засобів, рукавички. Правильно, треба берегти свою красу, молодці. Все, не буду заважати вашій роботі, до побачення, дякую. Вибачте, а можна вас ще на хвильку? У вас є десерти? Звичайно, десерти. Який фірмовий десерт? А наш фірмовий шоколадний десерт Шейк. Підходить, давайте мені фірмовий шоколадний десерт Шейк. Добре. Звичайно. І вже все зразу несіть мені, і рахунок одразу. Теплий м'ясний з мраморної говядини, смачного. Дякую вам. Якщо хочете знати, який найсимпатичніший салат закладу, покажете цей. Такий весь коричневий, є відтінки червоного, зеленого, всипаний кунжутом. Він дійсно теплий, і миска теж тепла. Немає відбитків пальців? Ні. Тобто офіціант ніс її ось так і не лапав пальцями. Я ненавиджу, коли відбитки пальців. Я бачила кухню, тому буду їсти. Витончений смак. Єдине, що перець, його вже сюди поклали, і він чорний. Мені трохи дере горло. Чай подають із коричневим та білим цукром та з сушеними фруктами. Шок. Зверніть увагу. Ольга Фреймут замурзалася, але зробила це навмисно. Отже, мій рахунок. За фруктовий чай, за теплий м'ясний салат та шоколадний десерт – 165 гривень. Дуже смачно. Смачний. На здоров'я. Дякую. До речі, друзі, подивіться на мій вигляд. Я замурзалася тортом. Не випадково. Я хотіла знати, наскільки офіціанти щирі та відверті. Вибачте, будь ласка, а скажіть, а чому цей торт, він не дуже гарячий? То я думала, що він буде гарячий, і коли я покладу морозиво, воно так розтане. Ні, в нас саме задумка в цьому. Ой, не те ви говорите. А морозиво саме у поєднанні, тому що шоколад з морозивом приємніше. Дякую. Будь ласка. От я сижу така вся в торті шоколадному. Офіціантка хоч би мені сказала, що я вся заїлась. Мовчить. Ні, здачі не потрібно. Що, мені тільки рахунок залишіть на пам'ять. І знову жодної реакції на шоколадні вуса ревізора. Дякую. Отже, вся така замурзана, бо досі ніхто мені не сказав, в якому я стані. Я дуже хотіла перевірити. І перевірила, наскільки офіціанти щирі та відверті. Ну що, поговоримо? Відбулася ревізія у закладі Шейд у Полтаві. Я хочу вам сказати наступне. Екстер'єр. Заклад знаходиться у новобудові. Це дуже красиве підвальне приміщення. Дивно, але підвал може бути красивим. Інтер'єр. Нічого зайвого, все лаконічне, дуже модні, дизайнерські меблі, зручні стільці. Чистота. У закладі дуже чисто і на кухні все під контролем. Холодильники абсолютно розкішні. Там нічого зайвого. Так само у залі. Скрізь чисто. Я навіть подивилася у кімнаті, де мої руки, там дуже чисто. Комірці у офіціантів бездоганно чисті. Ціни. Я заплатила 165 гривень плюс чайові. Особливість. Це полтавський заклад, в якому працює шеф-кухар із міжнародним досвідом. Обслуговування. Коли я прийшла, мене зустріли привітні люди. Я зайшла, мені розказали про страви. На кухні шеф-кухар теж був дуже строгий, але в міру такий. Ну, професіонал. Він не посміхався, і в нього було дуже багато справ. Але він мене не виганяв звідти. У вас в холодильниках свіже м'ясо, а це ідеал, до якого прагне програма «Ревізор». Але, от чому ви всі мовчите? Чому? Чому? Ви ж говорите, ми хвилюємося. Нічого не хочете сказати? Ми слухаємо вас. Ми дуже раді, що ви до нас завітали, так. Не очікувано, але... А ще ж, хочете сказати? Ну ви мужчина, не мовчіть. А, хочу сказати, що постійно дивимося вашу передачу. Не то ви хотіли сказати, ще щось скажіть. Що ми завжди раді бачити. А ви не хочете на мене уважніше подивитися? Що ви брудні, чому ви стільки часу? А чому я стільки часу ходжу заїджена? Тому що ви постійно були постійно. Не суттєво, мене побачив оцей мужчина за столиком, люди поважні. Подивилась на мою пику, я заїджена. Тобто, якщо ви будете мовчати, не казати гостям, що в них в зубах рукола, а на носі капучино, вони можуть попсувати свої стосунки. Я не один раз я так спілкувалася з людиною, яку дуже люблю, прийшла додому, у мене так от рукола стирчить. Мені теж офіціанти не сказали.
Чому ви мовчали, Оленочка? Ви дивилися на моє обличчя. Як ви могли? Я правду хочете скажу, але ви не ображайтесь. Я просто подумала, що ви так навмисно зробили для того образ. Просто від вас можна очікувати будь-що. Тому вибачте, я думала, це так просто потрібно. За ваше почуття гумору, за бездоганність у закладі Шейт, звісно, ревізор рекомендує заклад Шейт у цій Україні. Я вас щиро вітаю! Дивіться далі, що насправді відбувається на кухні, яку так боронять. А чому? Ні, обережно. Послухайте. Я сказала ні. Ну, не треба застосовувати фізичну силу, це некрасиво. Ми з вами, дівчата, красиві, вишукані. Чим полтавські козаки ревізора зустрічали? Мені як мужчині, як ліба з салом. Я не їм сало. В мене є галушки. Ну, знов цей часник. Дочекайтеся. І сміх, і гріх у Лондоні. Так і пасує написати «Тут була Оля». Круасан, як мешта після невдалого ремонту. Ви зараз впадете зі здивування. Мої ви найдорожчі, як часто просили ресерч нового каналу та на Фейсбуці Фреймут. Перевір аеропорти і перевір заклади харчування на вокзалах. Просили – роблю. У Полтаві є вокзал, але там немає ні кафе, ні ресторану. Найбільша точка перепочинку – ось вона – кафетерій. Уявіть собі, ви чекаєте на поїзд декілька годин. Куди підете? В кафетерій. Ходіть зі мною на ревізію, можливо, це золото стане власністю кафетерія. Пішли. Кафетерій, невгамовний, як бджілка, працює без перерви, щоденно, з 8 до 10. Добрий день. Програма «Ревізор». Як ваші справи? Включаємо камеру, я виходжу. Отакої. Привітний прийом. Як звати вас? Це програма «Ревізор». А це вартова зі шваброю. А чого ви так, дівчатка? Дівчата, розкажіть про заклад. Давно кафетерій працює? Ревізора ігнорують? А чому? Ні, обережно. Ні. Послухайте. Я сказала ні. Ну, не треба застосовувати фізичну силу, це некрасиво. Ми з вами, дівчата, красиві, вишукані. Люди хазяйка не була. Покличте, будь ласка, позвоніть господині. А чого ви так? Може, тут є хтось більш говіркий? А де ваше меню? А ви працюєте офіціантом тут? Можна я присяду, як відвідувач? А може я замовлення приймете в мене? На кухню вони пустили, то хоч погодуйте. А можна, будь ласка, мені... Ходіть на нашу кухню, потім я вас проведу. Правда? О. Який у вас мінливий настрій. У вас чистий зал, чистий бар. А вас, ну, у вас все нормально. А чого ви так боронили цю кухню? Я думаю, що тут таракан вибіже на зустріч. У вас же все добре. Які страви ви найчастіше продаєте? Ну, борщ, суп. Борщ, які супи. Тобто люди хочуть щось гаряче. А якщо приходять дітки, для дітей є якесь особливе меню? Наприклад, паста чи відбивні з курочки? Це більше... Відбивні з курицею. Але страви більше розраховані для дорослих та відвідувачів, які тут чекають. Домашня обстановка на кухні-кафетерію. Ось полички, ніби вдома. Чиста поверхня. Правда, борщ зберігається. А чого він не прикритий? Ви його тільки зварили? Він ще тільки тепленький. Тільки обслужував людей. Тепленький суп і теплий борщ. І крихольовка чиста. Видно, що цю кухню люблять. А це хліб з кибками. Хліб свіжий. Витяжка тут чиста, її миють, але вона, напевно, вже старенька. Погано витягує запах, тому що, коли заходиш в зал, чути запах їжі. Радила поміняти витяжку, вона не справляється з обов'язками. А це холодильник. От коли дивишся серіал, і герой серіалу відкриває кухню, то в холодильнику приблизно ось така атмосфера. Наче на всю сім'ю наготовлені відбивні, поперчені. Вже зготовлені, їх залишиться пригріти у мікрохвильовій печі. А ось і картопля. Вона сніговим комом знаходиться на тарілці. Я не розумію, чому вона не в смітнику. Напевно, хтось це ще їстиме. Свіжі овочі. А що тут у баняках? У баняках рагу. Його вже кілька днів їдять. Тут кисложку. Ніхто не облизував? І морозилка. А тут ви овочі так заморожуєте? Я бачила, що в Полтаві часто заморожують овочі, а потім вони в зимову пору йдуть в суп.
холодильник і заморожена риба. Холодильник не розморожений, бо старий. Дякую за те, що показали кухню. Йду до зали. Будь ласка, можете зробити мені борщ? Я бачила там вас. Борщ в класичній подачі. І сік на ваш смак і рахунок. Дякую. Сідаю одразу тут, за цей столик. Інтер'єр у кафетерії не кафетерський, а японський. Тут скляні столи, на яких цвіте сакура. Червоні, гарні. Чиста підлога, чисті меблі. Тут недавно робили ремонт. На вікнах за коричневими щоранками височить вазони. Щоправда, грати вони насторожують. Ну, якщо господар гостинний, він не повішає на вікнах грати. Стеля офісна. Туалет. Пахне хлоркою. Ой! Дезінфікують. Є мило. Рушнички є. Є рушнички. Подивимося, що відбувається в туалеті. От тут дуже нахлоровано. Відкриті шнури. Це небезпечно. Ау! Ось звідки запах. Ці пляшки з хлором. Вони в ряд вишукувались. Випари хлору отруйні. А у такій кількості це вже газова камера. Унітаз дуже чистий. Чисто, аж занадто хлоркою залито все. І рахунок. Угу, дякую. Я бачила кухню, але борщ зберігався в дивних умовах, тому їсти цей борщ я не буду. Але ціну повідомлю. Борщ коштує 12 гривень, сік 4 гривні. Цього разу 16 гривень. Ревізор готовий до висновків. Кафетерій. Екстер'єр. Заклад знаходиться одразу в обіймах вокзала. Кафетерій так і називається. Кафетерій. Без особливої назви. Інтер'єр. Дивно, адже це кафетерії. Мали бути інші меблі, але тут лаконічна Японія. Фіранки затуляють вікно у ґратах. Приміщення дуже маленьке, тому якщо ви квапитеся, вас багато, то доведеться вилаштуватися у чергу. Ціни. За борщ та сік я заплатила 16 гривень, але залишаю 50 чайові за стрес і за сміливість, адже обслуговування у кафетерії дивне. Спочатку мені не подали меню, боронили кухню, панна кухар прикривалася від ревізора, від камер, наче панна на пляжі Південного берегу Криму. Чистота. Кафетерій не пахне тістечками та кавою, а пахне вивітреним часником та смаженим. Я знайшла причину. На кухні витяжка, яка вийшла з ладу. Холодильники погано працюють. Вони неправильно морозять продукти, тому вкрилися снігом та інеєм. Продукти в холодильнику невідомо, коли вони там поселилися, адже на жодній мисці я не знайшла позначки із датою народження. Особливість цього закладу – це кафетерій, який знаходиться на вокзалі. Єдиний заклад. Але чомусь тут немає жодного відвідувача, окрім ревізора. Враховуючи все, рекомендувати кафетерій у Полтаві ревізор не може. Дивіться далі. Хто і навіщо випробовує нерви ревізора? Але вони скрізь з часником. Ой, я буду тепер смердіти. Чому я повинна часниковими приборами їсти маки? Я не буду ці маки їсти. Дочекайтеся. Ревізор у найдивнішому готелі Лондона. Ви побачите? Ось такий бюст. Годинник, який давно-давно зупинився. Можливо, 2 століття тому. Я вас завела у заклад «Козачка». Це Полтава, українська народна кухня. Ну як би я сюди не прийшла, та й ви зі мною. У мене є драбина. Для чого? Не ходіть по інших каналах, я вам все поясню трохи згодом. «Козачка» у Полтаві. Можна заблукати. Тут якийсь мужчина по мікрофону виступає. Бачите, в нього промова. Добрий вечір. А що у вас таке відбувається? Банкет. Банкет? У вас тут людно. Добрий вечір. Офіціантка принесла мені меню. Там банкет. Цікаво, коли до мене повернеться офіціант, щоб прийняти замовлення. Бо там всі бігають. Я тут одинока.
Поки чекаю, дивлюсь на інтер'єр. Красива хата-мазанка у розкішних малюнках, тарілки, пано, картини. Що найбільше вразило, бачите, півники. Все це ручна робота, полтавська вишивка. А на підлозі янголи. Це жорстоко янголу на голову наступати. Вибач, будь ласка, янголи, якщо я на тебе наступила. Стільці. Стільці у стилі гетьмана? Я думаю, що Богдан Хмельницький чи там Виговський з радістю би тут сидів та керував країною. Дуже зручно, широко. Може з'їсти пампухи і влізтися сюди. Сашенька, сідай. Бачиш, навіть Сашка помістився. Зручно? Нормально. Ой, Саша. Кошти такі високі у нас. Піч, казкова піч. І з героями. От Примаченко малювала в такому стилі. І ось цей Змій Горинович, чи хто він. Ніби з малюнка Примаченко. Колись такі от рушнички обрамляли портрети Лесі Українки, Івана Франка та Тараса Григоровича Шевченка. Тепер в такому рушнику плазмовий телевізор. Як змінився час, скажіть. Іночка, я вже готова все ж таки замовлення висловити своє. Хорошо. Слухайте, а ви тут мені так накрили, ніби я з приводами вечерю. А ви зможете мені зробити стіл на одного зараз? Да. Добре? Да. Засервіруйте на одного і мені, будь ласка, галушки полтавські є у вас? Так, да, є. Галушки полтавські, український борщ і якийсь український народний десерт. Блінчики з маком є, блінчики сирники є. Будь ласка, налисники з маком. Хорошо. Є у вас якийсь народний напій? Узвар є. Є щось цікавіше? Всі узвар і узвар. Ніби в Україні більше нічого не пили. А кисіль пили в Україні колись? Да. У вас є кисіль? Немає. Ви могли б мені зготувати кисіль? Так. Да. Готуйте, будь ласка, кисіль з вишенькою. Хорошо. Отже, у козацьці меню. Гарячі страви. Деруни царські 34 гривні. Кукурудзяна кашка 27 гривень. Всі відбивні в основному 50 гривень. Тільки голубці в сметанному соусі на цій сторінці 31 гривня. Поки Іночка мені накриває стіл, я хочу подивитися, як чисто в козацьці. Я ж прийшла з драбини не випадково. Розцяцькований український інтер'єр – це гарно. Але чи не приховує цей інтер'єр пил? Тут чисто. Чисто. Ще подивлюся тут на телевізору. Тут телевізор чистий. Тут чисто. А тепер подивимось, чим здивує кухня. Беру своїх улюблених операторів, книжечку, прес-карту, мікрофон. Та й знаєте, куди я? В кращий світ. А де цей світ? Пойдем. А ви ж знаєте, так, що я люблю? Звісно. Смотримо вашу передачу постійно. Козацька кухня козачки. Добрий вечір. Як ви тут поживаєте? Добре. Добре? А ви офіціанти? Вам не холодно, у вас курточка є. І подруга. Добрий вечір. Може я роздивлюся ваш зовнішній вигляд? Ви дуже заклопотана? Дивіться, у офіціантів голів оці маки червоні. Є кептарик, навіть чобітки стилізовані під український стрій. А мужчини в шароварах. Теж кептарику та вишитій сорочці. А хто у вас головний кухар? Боже мій, добрий вечір, Оля. Володимир Олександрович, діловий мужчина. Стараюсь. Це українська кухня? Так, да. У вас є свіже м'ясо? Звісно. Покажіть мені шматок свіжого м'яса. Пожалуйста. Ванна, хто тут купається? А кого ви тут купаєте? Риба. Рибу купаєте? Так. Ну, для чистки, в основному, риби. Тобто для чистки окрема ванна. В готелях іноді немає ванни. Покажіть мені свіже, але не розморожене, свіже. Це свіже? Бачите? Точно не розморожене? Ну, от свіже. Так, це свіже. А це яка тварина? Говядина, телятина. Це риба. Так, це риба. Ой, лосось. І ще якась рибка. Судак. Ну, вони розморожені, але м'ясо у нас свіже. Чистий холодильник. Дякую. Ще один в козацьці холодильник.
тут такі порядні склянки, вони як добрі друзі, всі тримаються одного колективу, бачите? Пригорнулися один до одного у чистому порядку. Свіжа м'ята. Клас. Огірочки, помідори. У вас є таргани? Ні, тут не видно. І мишей немає? Ні. Так хто ж зізнається? Я піду далі. Відділ великих кастрюль. Супи. Я так розумію, що це уха і борщ. Ось вони. Чисто. А що ви готуєте? Розкажіть, будь ласка. Борщ. Борщик? Блинчики. Оце український? Так. Блінчики на маслі. Оці? Так. А ця пательня не дуже брудна? Андрюш? Так. Нормально? А це що за кучері печуться? То лук на печі жареному. Там мужчина співає, там товчуть м'ясо. Тут стільки життя на кухні козацьки. А ревізор продовжує перевірку. Дуже довго несуть мою їжу. Борщ, я бачила, він вже готований, його просто підігріти, не несуть. Я розумію, що у них банкет на 50 людей, але я одна людина, яка потребує особливого догляду. Мені, як мужчині, хліба з салом. То, мабуть, комплімент від шефа. Я не їм сало. Поки принесуть щось більш їстівне, подивимось, де тут руки миють. На вході в туалет гетьман їде воювати на коніку. Ось зайнято. У чоловічому нелюдно. Давайте подивимось. Ті самі янголи теж розляглися на землі. Дуже хочеться на них не наступити. Є мило і тепла вода. Рушнички також. Запах дуже свіжий. В туалеті чисто. Чисто. Доки ревізор чистоту шукала, принесли замовлення. Пампушки. Пампушки з часником. Гарячі. Їх можна їсти знизу. Я їм, бо я бачила кухню, вона чиста. Але вони скриті з часником. Ой, я буду тепер смердіти. Пробачте мене, будь ласка. Борщ. Сметану мені тут занурили. Насправді краще, коли борщ подають без сметани. Сметана має бути осторонь, тому що не всі хочуть зайві калорії для цієї сметани. Борщ дуже смачний. Отакий борщ готує моя Світлана Рейнгольдівна, бабуся. Мама робить прісний борщ. А це я бачу засмажений борщ на м'ясі. Мільйони калорій, але страшенно смачний. У мене є галушки. Ну, знов цей часник. Скуштую, знайду тут галушку без соусу. Опа. Пухка галушка, схожа на подушку безпеки або на силікон. Дуже смачний. Так, а це? Ха. А чим мені їсти ці налисники? Ну, принесли мені прибори. Самі собі шукати. Це ресторан. Я ж замовила борщ, основну страву та десерт. У мене мало бути приблизно ось так. А ось тут мала лежати ложка для мого десерту. Але так як я їм налисники з маком, то мала бути ще третя компанія, ніж та виделка. Мені натомість дали ось цих двох. Чому я повинна часниковими приборами їсти маки? Я не буду ці маки їсти. Рахунок. За кисіль, який навмисно приготували, до речі, скуштую його. Смачний кисіль, він без часнику. Слава Богу. За вечерю у козачці я заплатила 103 гривні 40 копійок. Дякую. Ну що, поговоримо? Ну, разом ми з вами перебули ревізію у закладі «Козачка» місто Полтава. Екстер'єр. Яка несподівана пара – Ленін та Козачка. Адже саме на цій вулиці розташований ресторан «Козачка».
Це наче невеличкий хутір, декілька хатин, у якому є і VIP-зала, і банкетна. Інтер'єр. Мені не сподобалося, що на підлозі розкидані янголи. Вони і в туалеті на підлозі розляглися, і в VIP-кімнаті валяються. Але які вікна. З них так і пасує дивитися та чекати судженого. Це справжній ситець, обрамлений вишивкою та ручне мережево. Стіни розмальовані також в хендмейдівській манері. Ціни. За вечерю в козачці і за кисіль, які мені навмисно поза меню зробили, я заплатила 103 гривні. Чистота. У ресторані «Козачка» в Полтаві чисто. І в туалеті, і у залі. Я навіть з драбиною прийшла, але на даху пилу не побачила. Кухня дуже чисто. Багато людей, але хата метена. В холодильниках чистота, порядок, все в окремих мисках. Обслуговування. Приємно, що ревізор знайшов однодумців на кухні «Козачки». Тут є свіже м'ясо. Персоналу так багато. Я навіть не запам'ятала, кого як звати. Але всі вони українські. Правда, розмовляють російською. І з квітами, правда, штучними. У голові, в кептариках, в шароварах та плахтах. Офіціантка прутко взяла замовлення, але дуже довго неслися страви. Тут погано розбирається у сервіруванні столу. Для трьох страв мені дали лише ніж та виделку. Ходімо, поговоримо. Я повечеряла у козацці, та є зауваження до вас, Інна. Чому ви мені подали лише єдині прибори? Де був мій ніж та виделка до налисників? Я вам поставила і там лежали прибори додатково. Вони лежали додатково на окремому столику? Так, я хотіла вам поміняти, коли ви їсте галушки. Так як у вас були зйомки, я це не встигла. Я вам принесла золото, воно могло бути вашим. Ще, Володь, ви всюди мені тулили часник. От я зараз з вами говорю, і я пахну часником. А ці слова говорять свіжим подихом, тому що ревізор рекомендує козачку у Полтаві всій Україні. Я вас вітаю. Молодці, вітаю. Дякую. Дякую. У вас сьогодні турток, так? Ми така красива. Ми теж дуже красиві. Просто зараз. Ревізор у найдивнішому готелі Лондона. Так і пасує написати. Тут була Оля. Круасан, як мешта після невдалого ремонту. Ти зараз впадете зі здивування. Мої найдорожчі друзі, чуєте цей галас? Так галасують літаки. Ревізор летить до Лондона на ревізію. Звичайно, ви можете йти на інший канал, але у нас до вас краща пропозиція. Ви знаєте, як я люблю Лондон, тому саме для вас найсокровенніші місця у місті, де я проведу свою старість. Ну що, на інший канал чи зі мною на ревізію в Лондон? Ходімо! Я привела вас в готель, який неодноразово перемагав у рейтингах. Як найдивніший готель. Цей готель – Павільйон Готель. Знаходиться неподалік від Оксфорд-стріт. От якщо ви будете виходити, то зрештою, для чого вам? Візьміть таксі і приїжджайте, як це зробила я. Ходімо на ревізію. Мене зустрічають вони, люди з портретів, я їх боюся. Готель «Павільйон» ревізор бере штурмом. Привіт! Ми – телепрограма з України, ревізор. І ми хочемо показати найдивовижніші готелі світу, а ваш дуже особливий. Як вас звуть? Мене звати Шон. А мене Оля. Це дуже гарне місце. Так.
Але це місце дуже відрізняється від інших. Тут усі кімнати різні. У кожної своє ім'я і свій дизайн. Шон, а тепер розкажіть нам про ціни в готелі. Дивіться, ось наші ціни. Отже, друзі, Шон показує мені оця рамочка. Це не фотографія його коханої чи коханого. Ха, а хто зна, хто він? Може, і коханий в нього є. Так от, одинокий номер 60 фунтів, а найдорожчий номер 130 фунтів. А сніданок враховано? Звичайно, континентальний сніданок входить у вартість. Що ви можете нам запропонувати? Сьогодні готель майже повний. Можу вам показати номер «Модна зебра». Отже, ми йдемо з вами в готель. Подивіться, скільки тут стареньких речей. Годинник, який давно-давно зупинився, можливо, 2 століття тому. Показує 6 вечора. Фортепіано, напевно, з приводом. Хто зна, хто тепер музикант цього фортепіано? На стелі небеса. Синє, золоте, золотаве. Біле, свічки, купа меблів, всі ці дивани, стільці, п'єдестал для вашого бюсту. Ну, не. Що за 20? Ой, це сервант? Це тумбочка. Це сервант з мисочками. Так от, зараз не про сервант. Як казав Ніцше, найбільше щастя, якщо його творчість будуть шанувати за 200 років. Так от, за 200 років я теж сподіваюся, що десь ви побачите ось такий бюст. Як Лені. Ну що, ходіть в мій номер. Так. Thank you, Шон. Номер, який я вам показую, його ціна 60 футів, це приблизно 700 гривень. Ну, трохи-трохи більше. Що в нас є? Це столик, на якому є пакет гостинності, чай, кава, чайник. Кондиціонеру немає, замість кондиціонеру оцей вітряк, як у Дон Кіхота. Це ніби хтось спідничку забув, куртизанка. Гуляла-гуляла, забула спідницю. Подивіться на цей оксамит. Опа-ля, та циганочка моя, моргалочка моя. Хопа, хоп-хоп. Як це красиво, це справжнє дерево. Будинок вікторіанських часів. Я вам покажу. Вікна своє мрії. Бачите, які вони? Ой, hello. Hi, how are you? Бачите, як вони розсуваються красиво? Ой, кімната. Пилу, до речі, немає. Воно виглядає брудненьке, але тут чисто. Батарея пофарбована під колір панелей. Ви зараз на стелі побачите, як радянського вождя усім селом ховали і трунло несли. Трунло! Ось воно! З гвоздикою посередині! Це таке піонерське. Номер називається «Funky Zebra», тобто така модна зебра. Це люстра, це чудеса. Ля-ля-ля. Яке повитиння. Лондон, Лондон. Capital of Great Britain. Фреймонт. Ольга Фреймонт. І це рукомийник. Ну, причепи кобилі хвіст. От просто рукомийник. Чого він тут? Що йому тут треба, цьому рукомийнику? Але дивіться, Establishments. Порцеляна, Париж. Є мило, рушничок. О, дзеркал тут ціла купа. Це дзеркало дуже пасує дивитися чахлику невмирущому. Мені здається, що апартаменти чахлика невмирущого були в такому стилі. І в нього обов'язково мало бути таке дзеркало, яке висіло на ланцюгу. Підставка для валіз, таця для сніданку, телефон. Дуже неординарне поєднання. Ліжко. Знову ж таки, партійне простирадло вкриває його. Ой, коцик, український коцик із плацкарту. Що він тут робить? Подушки, до речі, чисті. Постіль. Матрас такий, що можна сунутись на ньому. Дуже незручний. О, нема на матрасника.
handmade viscure. Недооцінили цей матрас. Насправді матрас ручної роботи. У нас вишиванки вишивають, тут матраси роблять. О, який килимок. Килимок, як салат-шуба. Ой, дивіться, зебра під шубою. Має багато пилу. Бачите, скільки тут бруду. Купа бруднинок. Я знаю, вечір зараз, але перевірити послугу сніданку, чому би ні? Дивлю на рецепцію. Шон, хай, це Оля from Funky Zebra. Do you have breakfast here? How long? Thank you. І кинув трубку. Побіг. Каже, 5 хвилин і кинув трубку. Ну, подивимось. Почекаємо, а поки перевіримо туалет. Туалет. Тут ремонтом пахне світло. Над туалетом зразу висять рушники, бо дуже мало місця. Чорна плита, душ. Працює душ, але як вміститися в цей душ, ніби політ в космос можна виконувати. Немає. Я не бачу тут ніякої плісняви. Цікава підлога, чорний унітаз, а ручка ось. Ось воно як звивається. І білий вибитий туалетний папір. До стелі рукою дістати. Дивіться на стіни. Стіни українського під'їзду, який закинули ще 30 років тому, так і пасує написати «Тут була Оля». Сніданок? О! Вже блискавичний сервіс. Ви впадете зі здивування. Ти що до мене? Миколайко прийшов. Поза графіком. Сніданок входить у вартість. Номер, який я вам показую, коштує 60 фунтів. Молочко, пластівці. Боже мій! Ось вони, класичні хот-кросбанси. Із сиром, з родзинкою. Але має бути трохи присушення. Не лякайтеся. Із апельсиновою шкіркою. Дуже смачно. Круасан, як мешта після невдалого ремонту. Його ж на сніданок готували, а зараз вже час вечері. До круасану є джем. Пластівці. Ну що, поговоримо? Готель «Павільйон Готель». Екстер'єр. Готель знаходиться на вулиці Sussex Gardens, буквально через дорогу Гайд Парк. Ціна. За найдешевший номер, який я вам показала, потрібно заплатити 60 фунтів зі сніданком. Найдорожчий – 130 також зі сніданком, на двох. Обслуговування – дуже дивне. Я ж одразу із командою випрямила плечі і дуже гонорово зайшла до готелю. І несподівано, мене ніхто не випихав у спину. А коли я замовила сніданок о 6 вечора, Шон, він мені приніс його за 6 хвилин. Щоправда, виклав на підлозі, як хідничок для ніг. Особливість павільйон готелю у інтер'єрі. Інтер'єр тут вражаючий. Ми часто говоримо «богема, богема». Дорога богемо, я знайшла для вас житло у Лондоні. Меблі, антикваріат, номері крихточки, дрібочки. Особливо маленькою є ванна кімната. Ну як кімната? За капелок. Душ, туалет, над туалетом висять рушники. Щоправда, білі та чисті. Чистота, налаштуйтеся. Тут дивний запах. Запах стародавнього світу. Це ніби сир, який дорогий і мусить мати шлейф аромату. Ледь затхлий. Я знайшла три килими у пилюці. Килим зебра, килим салат-шуба, а також килим із бруднинок. Як можна мати таке місце і так недогледіти його? Зараз я мушу подивитися в очі Шона. Побудьте тут, я його зараз приведу. Не йдіть. Чи можу я запросити вас всередину? Коли ми зайшли, я сказала вам, що ми телепрограма, але не сказала головного. Ми перевіряємо готелі. Шон, якими мовами ви володієте? Я розмовляю російською. Російською? Да?
Хорошо. О, Шон. Ну, я тоже говорю по-русски, но тут так себе. Наша программа, она показывает и плюсы, и минусы отелей и ресторанов в мире. У нас есть вот такая reward. И висит она на фасадах только лучших мест. Revisor recommends, да. Revisor recommends. И я уже была готова повесить эту табличку у вас на фасаде отеля. И тут здесь, Шон, посмотри. Видите, сколько здесь всего? Вы убираете, часто пылесосите? Каждый день? А как так случилось, что... Має бути чисто. У більшості випадків тут чисто. Иногда чисто, иногда не чисто. Чисто. Бывает. Не чисто, всегда. Всегда чисто. Зрители во всем мире смотрят, и они ждут от меня решения, что я должна им сказать. Дайте мне 2 хвилини. Я маю сходити на ресепшн. Не йди. Не йди. Don't go. Говорю українською, намагайся зрозуміти. Те, що я побачила на підлозі, так, це бруднинки. Це крихти, які легко вичистити. Very easy to avoid. Почекай. Wait a minute. А вам, друзі, хочу сказати наступне. Це місце дуже специфічно, але до нестями цікаве. Жити тут довго не зможете. Але такий досвід, бодай раз в житті, потрібно пережити. Це богемне місце, дуже цікаве. Тому ревізор рекомендує готель «Павільйон Готель» у Лондоні. Цьому світу, це ваше, я вас поздравляю, ви прекрасний. Улибайтесь. Thank you. Can you applaud? Thank you. Новий канал та програма «Ревізор» не співпрацюють із закладами на замовлення, не рекламують закладів та не отримують гроші за знімання на їх території. Усі рахунки за надані послуги та харчування, а також рахунки за зіпсовані під час перевірки елементи інтер'єру, сплачує новий канал. Дорожчі, ми стали свідками несподіванки. Рівень готелів і ресторанів у Полтаві значно зріс. Здивувала і Європа. Побачимось наступного тижня. Не ходіть по інших каналах, бо як я вас люблю, ніхто вас так ніколи любити не буде. Дивіться просто зараз на сайті нового каналу повторну ревізію нагородженого полтавського закладу, яка не увійшла до програми. О, тут і цукерки. Але цукерки так покладені в куточку. Щоб їх знайти, треба ще так йти до них. Але я знайшла. На, Сашенька, кишеньку тобі. Потім з'їж собі. Якщо ви селитеся в готель і вам подають небілосніжну постіль, біжіть звідти, хапайте лахи свого чоловіка, дітей, втікайте. Завтра будемо вбивати. Нам не треба вбивати Люду.